невеличкі роздуми стосовно того, чому комп'ютерна графіка може бути перспективною галуззю для розвитку в подальшому та вивченні в сучасному світі розвитку новітніх технологій, як перспективна галузь, можливо, і застосовується в різних господарствах, майже у всіх видах і виробництва можна використовувати трьохвимірну графіку для дизайну нових виробів, для інтер'єрів, для промисловості, для, наприклад, планування території, для екстер'єрів, да буквально, якщо не візьми, навіть торгівля, 3D-графіка там теж може і в рекламі використовуватись, і інфографіка, і проекційні зображення, і навіть, можливо, ці, як вони називаються, голограми в 3D, бо вже плоске не так популярно, як комп'ютерні, на різних інфобоксах, що ще, значить, в іграх по-любому використовується трьохвимірна графіка, далі де ще може використовувати, в фільмах, то само собою, але там інший рівень. І дуже інші вимоги до програми софту. А так, наприклад, для себе щось там зробити. От, наприклад, навіть якщо людина щось робить своїми руками, може просто змоделювати там якийсь виріб, чи там меблі, наприклад, чи якісь полички, теж можна в 3D-шки прикинути розміри, подивитися, скільки матеріалу потрібно. Це в одному все можна зробити в софті. Благо зараз їх дуже багато, велика можливість безкоштовних і коштовних. Одним із безкоштовних програм являється популярний Blender, наприклад, Cinema 3D часто використовують, бо він інтегрується з After Effects напряму. Підключаєш, головне, щоб комп'ютер тянув. 3D Max для дизайну, там теж у них є різні версії. Хоча можна одну встановити, там з головою хватає можливостей. Значить, для 3D-скульптингу ще можна використовувати ZBrush, така програма, що там в ній можна, є ще дуже-дуже проста, забув, як вона називається, Z, щось, теж Z, теж для скульптингу, там взагалі, мінімальні вимоги до комп'ютера, можна навіть на ноутбуки. А як же Z-Surface, по-моєму, була. Зараз не знаю, чи вона є. Що ще? 3D-шка для 3D-принтерів часто використовують. Бо можна одразу необхідним модель просто формат там S-step, по-моєму, переганяється і одразу можна на 3D-друк випускати. Головне, щоб були всі поверхні закриті. Якось так про 3D-галузь в цілому. Експронтом. Без підготовки, одним дублем. Якщо кому цікаво, ставте лайки, дизлайки. І бажано підписуйтесь там на мій канал, там багато може хто що знайде собі корисної інформації в галузі 3D. Там є уроки по моделюванню автомобілів. Так що дякую за увагу. До побачення.
побачення.